У Теребовлі відновили роботу годинника на міській ратуші. Перед початком повномасштабної війни він зламався, каже директор Теребовлянського туристичного інформаційного центру Микола Августович. Майже два роки з вежі Теребовлянської ратуші було чути лише звук повітряної тривоги. Тепер щогодини у місті чути бій курантів. Людина з Львова, яка повинна була кидати цей годинник, вийшло так, що на початку повномасштабки він разом з своєю сім'єю вони виїхали повністю всі за границю. І лише зараз ми змогли вийти на нього. І ми з ним після деяких коротких таких перемовин, ми все-таки домоглися до того, щоб вона повернула назад плату. Приїхала людина, яка повністю все встановила. А о 12-й годині щодня з годинникової вежі звучить український гімн. Відновити це навіть по прикметі добре, коли годинник іде, само собою. То хай відновлюють, нічого проти немає. Добре, тому що знають, яка година, і вже зовсім по-інакшому чуть-чуть, а то сумно. Годинник розташований на вежі ратуші. Це одна з туристичних локацій міста. На вежі є оглядовий майданчик, з якого видно краєвиди Теребовлі. Перший годинник на ратуші з'явився тоді ж, коли й сама будівля. На початку ХХ століття, каже Микола Августович. Перші версії вежі, яка ще була збудована Австро-Угорською імперією, тут вже стояли годинники. Під час Першої світової всю вежу і другий поверх було знищено, її вже відбудували поляки. Сучасний годинник встановили тут на початку літа 2021 року. Його механізм комбінований, каже Микола Августович. Є металеве серце, яке призводить повністю до всіх обертів годинників, і є, скажімо так, електричний мозок, який підключений. Сам годинник, він автономний, він сам міняє години, він сам підключає собі підсвітку, коли йому потрібно. Годинник не працюватиме у разі відключення електроенергії. На його ремонт під час війни коштів не виділяли, каже Микола Августович. У 2021 році з міського бюджету на реконструкцію ратуші, в тому числі і встановлення годинника, витратили 3 мільйони гривень. Про це тоді повідомив Суспільному секретар Теребовлянської міської ради Володимир Довгань. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.